Об'єкти критичної інфраструктури працюють у нас без змін, водопостачання у нас присутнє, є проблематика, знову ж таки, з постачанням води, але ми технічно з водоканалом пропрацювали ці питання. Хотів би попередити смілян про ліві врізки, так називаємо, да, про крадіжки води. Сьогоднішнього дня у нас комунальне підприємство «ВодГео», контролери по місту будуть по мікрорайонам відпрацьовувати поливи незаконні, зокрема, тому що прийшла спека, у нас споживання води набагато збільшилося, зокрема, в приватному секторі, тому ми будемо виходити з рейдами і перевіряти законність використання води. Ми технічно готові, були у нас деякі питання по деяким будинкам. Звертайтесь, будь ласка, в управління житлово-комунального господарства або до нашого диспетчерську службу. Ми будемо вирішувати ці питання по мірі їх надходження. Сьогодні ситуація вирівнялася у нас з водою, ми за ніч добрали на третьому підйомі води, збільшили рівень води, тому в усіх мікрорайонах міста ситуація стабільна. Щодо тарифу, бурно проходить обговорення тарифу на водопостачання і водовідведення. Хотів би наголосити, що ми обговорювали цей тариф ще з минулого року, в грудні місяці були наміри оприлюднити цей тариф. Ми довго його коригували, скажімо так, довго його обговорювали, довго його оприлюднювали. В лютому місяці ми повинні були і хотіли на виконавчому комітеті проголосувати за підняття тарифу, але в зв'язку з військовою агресією ми цього не зробили. Але на сьогоднішній день комунальне підприємство заборгувало уже кошти за електропостачання. Тому це вимушена міра. Я розумію, що є постанова Кабінету міністрів, яка рекомендує не піднімати тарифи в військовий стан, але для того, щоб не пустити підприємство, знову ж таки, в банкрутство, щоб не було кредиторської заборгованості за електроенергію, ми вимушено підняли тариф. Хотів би наголосити, що багато звертаються, що велика ціна. Перший момент. У нас артезіанські свердловини, у нас чиста вода. У нас гарна вода, питна вода, ми її можемо пити з крана, всі ці сміляни знають. Другий момент. Якщо розкласти тариф, багато хто не розуміє, що таке 1 метр кубічний. 1 метр кубічний – це 1000 літрів води. Тому вода у нас коштує 3 копійки за літру, водовідведення також 3 копійки за літру, якщо в загальному скласти. Тому я думаю, що це не така значна ціна при нинішньому росту цін на всі і харчові продукти, і на паливно-мастильні матеріали. Розумію, що багато смілян говорять про те, що електроенергія знизилась. Так, частково в 2022 році електроенергія знизилась в порівнянні з 2021 роком. Я приношу вибачення, можливо, що сказав, що з 2018 року не піднімався тариф. Дійсно, з 2020 року було останнє підняття тарифу, з 1 липня 2020 року. Тому ситуація отака у нас з водопостачанням. Інші комунальні підприємства також працюють. Ми зараз працюємо з теплопостачанням в місті. На цьому тижні у нас відбудеться сесія міської ради. Ми хочемо деякі котельні перевести на альтернативні види палива. Будемо виділяти наші теплові мережі кошти на переведення на альтернативні палива наші котельні. Зокрема, хочемо використовувати пілети на деяких котельнях міста. На комунальному підприємстві «Комунальник» з вивезення сміття також є паливна криза, але ми її вирішуємо на сьогоднішній день. Хотів би зазначити, що в нас ще з сьогоднішнього дня відкривається 2 дитячих садочки. В загальному у нас вже працює 5 дитячих садочків в місті. Тому за детальною інформацією ви звертайтесь в управління освіти, молоді і спорту. Все вам там розкажуть, все покажуть. Було запитання з приводу підняття тарифу на громадський транспорт, зокрема 10 гривень, ну ви знаєте всі прекрасно, що паливно-мастильні матеріали виросли, але у нас бюрократичну нашу систему ніхто не відміняв, і законодавчу систему ніхто не відміняв, тому підприємства транспортної інфраструктури звернулися до нас за підвищенням тарифу, але ми повинні пройти процедуру згідно чинного законодавства, коли ми і як ми підвищуємо цей тариф. На виконавчому комітеті на останньому засіданні не було, скажімо так, проголосовано тариф за 10 гривень, тому що були певні питання до перевізників. Зараз ці питання усуваються, помилки усуваються. Я думаю, на наступному засіданні, коли все буде усунуто в розрахунках
і в оприлюднені, ми обов'язково проголосуємо той тариф. А те, що перевізники самостійно застосували тариф в 10 гривень з 9 травня, це вимушена міра. Звичайно, виконавчий комітет не погоджував, тому що він не може погодити, коли не пройде процедура оприлюднення, затвердження і всього іншого. Як тільки буде вся ця процедура пройдена, ми обов'язково затвердимо цей тариф. Тому традиційно дякую за спокій нашим Збройним силам України, дякуємо всьому волонтерському руху, все буде Україна і слава Україні!